Ну, а тим часом росіяни знову впустили бомбу на Білгородщину. За даними пропагандистів, на одне з сіл впав 500-кілограмовий боєприпас. Постраждалих і пошкоджень нібито наразі немає. Всього ж за останні 8 місяців ворог ненароком, вочевидь, скинув майже 130 авіабомб. Найчастіше це ФАБ-250 і ФАБ-500. Падають вони не тільки на Росію, а й на тимчасово окуповані українські території. Під час деяких таких незапланованих скидів страждають і люди, і будинки. Але за перебріком такі ситуації всіляко намагаються приховувати.